Я звертаюся з цієї високої трибуни, щоб ми нагадали нашому уряду, в тому числі, що взяли на себе відповідальність за розвиток країни і за наших військових. Я звертаю увагу на той факт, що до сьогоднішнього дня ми не виконали своє зобов'язання перед нашими військовими і не внесли до зали законопроект, який би стосувався пенсій для військовослужбовців. І це є ганебно для нас, і я це визнаю. Тому я звертаюся до всіх, що нам потрібно це питання вирішити. І я все-таки думаю, що уряд виконає свою обіцянку і внесе цей законопроект до залу, а ми її проголосуємо. Другий момент, на якому я хотів би звернутися знову увагу вашу, стосовно, знову ж таки, наших військових. Пішла ганебна практика прийняття рішень щодо позбавлення військовослужбовців, які з 14-го року були першими в рядах добровольців, позбавлення їх статусу учасника бойових дій. Я зараз апелюю до Державної служби у справах ветеранів і учасників АТО і до новообраного керівника цієї служби, пана Манькова Валентина. Будь ласка, зверніть увагу на цей факт. Я розумію, що дуже багато ОБДшок роздали правоохоронцям, які далі Краматорська не заїжджали. Я розумію, що в нас ОБДшки мають прокурори, які зробили з'їзд в Краматорську. Я розумію це і вважаю це ганебним. От там треба забирати. Але я не розумію, коли забирають статус учасника бойових дій в добровольців 14-го року, забирають статус учасника бойових дій в кіборгів. А я вам, до прикладу, проведу, дякую за швидку реакцію Міністерства оборони, але статус учасника бойових дій забрали в кіборга Гонти, який на Світлодарській дозі отримав і поранення, і контузії, зараз є інвалідом війни і має нагороди від президента. Статус учасника бойових дій забрали в пана Мельника, мого побратима Зайдару, який з 14-го року пішов на війну. І в мене зараз така кіпа звернень. Ми хлопців оформляли, по півтори року оформляли, не могли оформити, тому що в тилах, в штабах був повний бардак в 14-му році. І сьогодні кіпа звернень, що хлопців позбавляють. Тому я апелюю сьогодні також до відділу кадрів Міністерства оборони. Шановні, зверніть увагу, якщо ви... 30 секунд. Якщо ОБДшку видали комусь незаконно, посадіть в тюрму за грати того, хто це зробив. Але не забирайте в дійсних воїнів. Вони мають нагороди, їх відмічав президент. Що ви зараз робите? Накаляєте страсті навколо цього всього серед військових? Цього не можна робити. Тому давайте захищати наших військових, давайте виконувати свої обіцянки. Дякую. Слава Україні!